Всім доброго дня! Сьогодні буду збирати акумулятори люті залізофосфатні 12-вольтові для сигналізації, систем відеонагляду або інших якихось джерел, які споживають невеликі струми. Є в мене комірки IWC40. Я в минулому відео тестував 4 штучки. Мені наварили лазером шини. Я вирішив придбати ще 8 штук, загалом 12 штук для 3 акумуляторів 12-вольтових, 20 Ах. Нагадаю, купував в цьому магазині Original Components. Я їх всі протестував на ємність, промаркував і згідно цих результатів тестувань скомбіную по 4 штуки, щоб ємність була максимально схожою в одному акумуляторі. Є декілька БМС-ок. Цікаво буде протестувати особливо цю БМС-ку. Вона найдешевша і заявлено 60 А робочий струм. І заряду, і розряду. Цю БМС-ку мені порекомендував пан Юрій. Я ще не мав справу з такими БМС-ками, буде цікаво протестувати. Багато транзисторів, алюмінієва підложка, масивні мідні отакі доріжки. Має бути цікавий БМС-ка. Ну і Дейлі. Така БМС-ка є і отака, більш потужна. Ці БМС-ки коштували щось по $12, десь чи 13 на 50 А. Ця коштувала доларів 6, якщо не помиляюся. І ця була найдешевша, по $4. Я 2 штуки придбав такі. В цій БМС-ці є температурний датчик виносний і можна встановити або ще один температурний датчик, або кнопку для відключення БМС. Розриваємо цей дріт і БМС повинна знеструмитись. До цих Дейлі БМС-ок я не бачу температурних датчиків в комплекті, напевно, не було. Не бачу. Ну, от протестуємо, наскільки вони будуть нагріватися, тримати свій заявлений струм. До БМС-ок є опис, інструкція по встановленню підключенню. Якщо там будуть якісь особливості, я покажу додатково. До Дейлі також є інструкція. Ці всі БМС-ки, вони симетричні. Силових клем 2. Відповідно, і заряд, і живлення навантаження відбувається по одним тим самим дротам. Немає окремих дротів для заряду і окремих для навантаження. Всі ці акумулятори я тестував однаковими параметрами. Струм заряду розряду був 10 А. Зараз прикріплю шматок відео з тестуваннями. Заряду 365 вольт. Нові акумулятори заряджені приблизно на 30%. 15 Ах акумулятор взяв на заряд. І потім розряд до 2,5 вольт струмом 10 А. Цей акумулятор останній віддав 20,25 Ах. І всі приблизно там 20 з чимось Ах віддали. Прогнав один акумулятор струмом 20 А, віддав 19,8 Ах. Ну, згідно даташиту, при такому струмі розряду і заряду акумулятор видасть більше 19,5 Ах, ну, близько 19,5. В принципі, так і є. Частина енергії втрачається на нагрів акумулятора. Зараз прожену його струмом 10 А. При розрядному струмі 10 А та ж сама комірка віддала 20,32 Ах. Нагрів акумулятора менше, відповідно менше енергії втрачається на тепло. А якщо розряджати 0,33 С, як рекомендується в даташиті, здається, то віддасть там і трошки більше, думаю, 26, може 27 Ах. Комірка C40, як нагрівається під час заряду акумулятора струм 20 А до 40 градусів. Під час розряду струмом 20 А також нагрівається до 42 градусів. При струмі 10 А акумулятор вже напередок менше нагрівається, десь 33 градуси до 34 доходить температура. І, значить, акумулятори видали 20,2 А, 2037, 2027, 2032, бачимо 2031, 2034, 2025, 2030, 2007. Оцей найменше видав 2014, 2022 і 2027. Тому я зараз підберу по ємності акумулятори, згрупую по 4 штуки, щоб була максимально схожа ємність. Ті, які видали найбільше, вони будуть працювати в одній збірці, і які найменше в інших збірках. Для таких акумуляторів невеликої ємності, невеликих струмів робочих немає резону використовувати якісь топові БМС на зразок G-Kong BMS, тому що активне балансування тут не завжди потрібне. Ціна таких БМС дуже висока,
А якісь такі простенькі БМС із пасивним балансиром. Тут у всіх пасивний балансир, струм, здається, чи 50, чи 100 мА, тут 100 мА, а в цих точно не пам'ятаю, ще подивлюся. Ну і відповідно нема використовувати резону якусь дорогу БМС-ку за там 30 чи 50 доларів. Можна обійтися там БМС-ками за 3, 5, 10 доларів. Цілком буде достатньо для роботи акумулятора. Але в той же час БМС-ка має бути надійна, щоб вона працювала добре, не допускала перезаряду акумулятора, перерозряду, тому що це в деяких випадках, особливо з літіонними акумуляторами, може стати причиною пожежі навіть. На акумуляторах здійснили приварку лазером шин і подивимося, наскільки змінився опір акумуляторів. Значить, це я міряю до приварки 1,69 мОм. І на приварках 1,79. Але я думаю, це додає частково шар нікелю. Якщо залудить їх, можливо, опір буде менший. Зараз спробую залудити і подивимось на різницю. Залудив один акумулятор. Лудить це без проблем. Зараз перевірю опір. Без приварок 1,68 мОм. На залуженому 1,72. Трошки припой додає опору, але загалом небагато. Шар нікелю більше дає похибку 1,68. Коли отак наварюється шина, з нею простіше працювати, тому що клема акумулятора вже не так буде сильно перегріватися під час паяння акумулятора. Тому що тепло буде передаватися більше в цих місцях, де є приварка безпосередньо, площа контакту стала менше. Звісно, і струми через такі контакти можна отримувати менші, але якщо це для якогось безперебійника зі струмом там 1, 2, 5, 10 А, то такі контакти без питань витримують такі струми. Отримав холдери для акумуляторів, замовляв на Олексі, бачив, що на промі є в одного продавця. Загалом не дуже розповсюджений розмір, 40 мм діаметр. Бачимо, 40 мм. Формат цих акумуляторів, до речі, я напевно забув сказати, 40 мм діаметр і 135 довжина. 130 йде по корпусу і разом з клемами 135 мм виходить. Ціна холдерів 30 гривень за штуку. Як на мене, трошки дорого для такого пластику. Він не дуже такий жорсткий, якби прогинається. Можна надрукувати на 3D принтері, в кого є принтер. А так, на Аліекспресі не знайшов таких розмірів, немає. На Alibaba бачив, недорого коштують, там може гривень 3-5, але доставка. Ну, відповідно, якщо вам треба там 4 штуки, то десь замовляти за кордоном, то буде накладно. Можна зробити із якоїсь фанери такий каркас, просверлити отвір там, чи фрезером. Якщо є вільний час і інструмент, то можна замінити ці холдери, зробити їх самому. Бо так, 4 холдери, якщо замовить, наприклад, її доставка, то вийде майже 200 гривень. Ну і відповідно на 4 акумулятори можна отак зібрати акумулятор, можна в довжину, кому який формат більше підходить. Але треба розуміти, що каркас досить хиткий виходить. Треба, напевно, підмотати якусь стрічку під акумулятори, тому що холдер одягається, але не можу сказати, що сильно жорстко, і треба його якось зафіксувати. Звісно, коли акумулятор спаяється, звариться, то це все буде загалом більш жорсткіше виходить. Плюс можна в термоусадку це все обернути і буде каркас жорсткіший. Такий формат трошки краще тримається, але все одно, якщо так йому придати рух, то він вільно ходить. Ну нічого, ми зробимо його жорстким. Холдери збираються один в інший в пази, і можна відповідно зібрати будь-яку кількість, скільки треба. Розмір цього акумулятора виходить, ну, рахуємо 140 мм на до 90 квадрат, плюс БМС трошки ще займе. А такий формат виходить 170 мм на 140 і по висоті десь 45-50 мм з БМС-кою, може 55 навіть. Я скомпонував акумулятори по ємності. Якщо у вас немає чим перевірити ємність, але є чим перевірити опір, можна підібрати по опору.
Ну і, до речі, от по опору, наприклад, акумулятор з ємністю 20,07 Ах найменше і 20,3 Ах. Опір у них цього 1,773, тут 1,786. Трошки відрізняється, але не сильно. Тому по опору трошки складно буде підібрати, щоб прям були ідеальні акумулятори, по ємності простіше. Але знову ж, якщо ємність буде не сильно відрізнятися, там на 0,1-0,2 Ах, то це не критично. Поверху акумулятори підрівнять по напрузі, зарядить їх всі до 3,65 вольт. І понизу вони вже будуть розбігатися нижче там 3 вольт. На одному буде, наприклад, 2,8 вольт, на іншому 2,5 вольт. Нічого критичного, просто БМС-ка відключить по найменшому акумулятору. В минулому відео я показував оригінальні клеми, як вони виглядають без приварок. Там алюмінієві клеми. І до них приваритися звичайною нікельованою стрічкою неможливо, точковою зваркою. Для лазерної зварки, я думаю, також використовується композитна стрічка нікель-алюмінієва. І я замовив для проби метр стрічки. З одної сторони шар нікелю, а з іншої сторони алюміній. Видно, по кольору вони також трошки відрізняються. Це товщина 0,15 мм, здається. Хотів спробувати приварити чи до акумулятора, чи просто до алюмінію, і в мене, на жаль, нічого не вийшло. Оцією точковою зваркою не вийшло приварити. Це коли я брав стрічку і спробував приварювати до великого масивного алюмінієвого корпусу. Або навіть от до корпусу акумулятора тут пробував, також не виходить. Не вистачає потужності, я думаю, зварки. А от взяв стрічку, між собою зварив, алюміній до алюмінію, то тут приварилось дійсно непогано. І відривається із шматками стрічки, якби розривається. Ну, не ідеально все одно, не вистачає потужності явно, але воно хоча б тримає якось. Бо до акумулятора я не зміг взагалі приваритися. Бачимо такі кільця від приварки. Ну, але це тоненька стрічка. Одна сторона лудиться, та що нікелева, а та що алюмінієва, відповідно, не лудиться. Таким чином можна перевірити, що вона дійсно композитна. Тому такі акумулятори з алюмінієвими п'ятаками треба приварюватися або лазером, або цією композитною стрічкою, але дуже потужним зварювальним апаратом, точковою зваркою потужною. І тоді вона, скоріш за все, розплавить алюміній, здійснить приварку. А малопотужною зваркою не вийде приваритись. Я думаю, з часом будуть якісь холдери під ці акумулятори, щоб можна було просто вставити в пружинні контакти, підключити БМС-ку і нічого не паяти, не варити. Якщо для невеликих струмів 1, 2, 5 А, то холдера цілком вистачить. Я вирішив спробувати зібрати один акумулятор методом пайки, а інший спробую приварювати нікельовану стрічку, товщина 0,2 мм. І от в такому форматі буду приварювати точковою зваркою. Одну стрічку і іншу поряд. І, напевно, в два шари. Загальний переріз буде 0,4 мм на 16 виходить, і там буде близько 6 квадратних міліметрів переріз. А може навіть і 3 стрічки додам по товщині для збільшення перерізу. Хоча і одної вистачить, якщо струми невеликі для якогось безперебійника, для сигналізації, то одної стрічки цілком вистачить. Один шар такого каптонового скотчу, і акумулятор тримається вже майже ідеально, не рухається, дуже жорстко порівняно з цією стороною. Тому буду підмотувати під всі акумулятори. Разом із скотчем вийшла така досить міцна конструкція, вже нічого не шатається, жорсткий корпус вийшов. Пристріляв дві стрічки точковою зваркою, тримається міцно. Варив на 10 мілісекунд попередній розігрів і 20 мілісекунд основний цикл зварювання. Зараз трошки зменшив. Одягаю отак термоусадку по ширині і з цього боку буду переварювати. Ось тут трошки поперепалював, тому зменшив імпульс. Сильно притискати не треба. Тут трошки промазав мимо.
нижньої стрічки. Додаю зверху ще по одній стрічці для збільшення перерізу. Тут вже варю основний цикл зварювання 20 мілісекунд. Може навіть 20 і трошки забагато. Тут бачу, трошки поперепалювало. Заварив одну батарею повністю і цю запаяв. Значить, приварював в 3 шари стрічку все-таки. Вирішив додати ще один шар, щоб був більший переріз. Загальний переріз вийшов близько 10 квадратних міліметрів, але треба розуміти, що це не мідь. Це залізо, напевно, покрите шаром нікелю. І, відповідно, опір такого з'єднання, такої шини, може бути більший, ніж мідної шини припаяної. І ми зараз це порівняємо. Значить, тут взяв 4 моножили по 2,5 квадрати, запаяв. І тут так само одягнув термоусадку. Паяльник треба Вт 100 або 150. От такого плану, швиденько паять, секунд 5 на одну клему і охолоджувати потім відразу, тому що може нагріватися. Ці клеми легше паяються, ці трошки гірше, тому що більша масивність контактів від тепла від клеми до корпусу акумулятора, але можна запаяти без проблем. Корпус реально монолітний став. За рахунок от скотчу, плюс клеми додали жорсткості і взагалі не рухається ні в яких сторонах, можна без проблем використовувати. Опір одного елемента, нагадаю, близько 1,7 мільйом. Якщо взяти, просумувати 4 елементи, то має бути 6,8 мільйом приблизно. Це лише опір самих елементів. Ну і подивимося, скільки контакти додадуть. Шини, пайка, 7,2 мільйом. Загальний опір. Десь 0,4 мільйома додалось у нас. 0,4-0,5, можливо, на з'єднаннях. Це непоганий результат. Досить гарний. І тепер тут подивимось. Нікельовані шини трошки ще додають, треба їх залудити буде. Виходить 9,2 мільйом. На 3 мільйома більший опір. Тому однозначно пайка і мідні перемички – це кращий результат, кращі показники, ніж нікельована стрічка. Можливо, якщо приварити сюди мідну стрічку, то опір був би менший, я думаю, тому що все-таки тут не мідь, а залізо із шаром нікелю. Але якщо мова йде про 1, 2, 5 ампер невеликі струми, то такого з'єднання цілком достатньо. Зараз буду підключати БМС-ки. Значить, Дейлі БМС-ка, оця менша, вона взагалі нерозбірна, наскільки бачу, я думаю, там залито. Це корпус алюмінієвий, але зроблено таким нерозбірним корпусом. А оця 50-амперна БМС-ка, тут можна зняти верхню кришку. Думав, що буде доступ до плати, але це доступ до транзисторів, до мосфетів. Є термопрокладки. Якщо знайду даташит на транзистори, то прикріплю до відео. Корпус алюмінієвий, але могли б тут хоча б не фарбувати, тому що фарба, я думаю, також трошки ізолює від тепла. Підпаяв силові дроти до акумуляторів і балансувальні дроти також. По схемі особливостей ніяких немає. Схеми однакові, що для Дейлі, що для цієї БМС-ки. Силовий мінус із БМС-ки підключається до акумулятора, і сигнальний мінус для жилення БМС-ки також підключається разом до виводу акумулятора. І далі по черзі підключається плюс від першої комірки, другої, третьої і останньої, четвертої. Силовий іде вихід до навантаження і до зарядного пристрою. І сигнальний для жилення БМС-ки також об'єднується і підключається. Ось силовий мінус, об'єднаний із чорним дротом і йде до роз'єму. Зараз його прозвонимо і тоді вже підключу. Силові дроти взяв по 4 квадрати, 2 в паралель, підпаяв до БМС-ки. І на вихід так само взяв 2 дроти в паралель і на клему. Буду підключати до навантаження, тестувати.
Відповідно, у нас перша комірка, перший плюс, друга комірка, другий плюс, третя комірка, третій плюс. І остання комірка, четвертий плюс. Тут іде силовий дріт і дріт до БМС-ки. Всі сигнальні балансувальні дроти сходяться на цей роз'єм. І перед підключенням треба перевірити, що все правильно підпаяли, підключили. Для цього стаю мінусовим щупом тестера на чорний вивід. Перша комірка бачимо плюс 3,3 вольта, далі 6,6 вольт, третя, четверта 10, третя 10 вольт і остання четверта 13,3 вольт. Все коректно підключено, можна підключати до БМС-ки. Якщо перевіряємо тестером напругу на виході з БМС-ки, там якась може бути мінімальна напруга, але вона не буде тримати навантаження. А коли вже підключимо роз'єм, з'явиться нормальна напруга. Якщо взяти навантаження, бачимо, лампочка не горить, тому що БМС-ка не подає напругу на вихід. Підключаю роз'єм до БМС-ки. І на виході вже з'явилось 13,3 вольт. Перевіряю лампочкою на навантаження. 10 А лампочка горить без проблем. Тимчасово розмістив БМС-ку тут, але якщо будуть струми робочі великі, то БМС-ку не бажано розміщувати на комірках, тому що вона може нагріватися і відповідно нагрівати комірки. У мене тут струми плануються невеликі. Якщо буде якийсь нагрів, то розміщу тоді, додам якийсь діелектрик між комірками і БМС-кою. Так, поки що зручніше розмістив на комірках. І термодатчик ще перевірю, при якій температурі буде спрацьовувати. І кнопку перевіримо. При розмиканні має знеструмлюватись вихід. По цьому акумулятору все так само. Мінусовий вивід першої комірки, об'єднаний із балансувальним дротом для живлення БМС-ки. Силовий плюс на вихід на навантаження. Балансувальний дріт. І з цієї сторони два балансувальні дроти підпаяні до шин. Дріт, роз'єм до БМС-ки. БМС-ку не закріпляв на корпусі, тому що потім заміню її на 20 амперну. Так само перевіряю роз'єм, стаю на мінусовий вивід. Перша комірка, друга, третя і четверта остання. Без підключення роз'єму так само на виході немає напруги. Підключаю роз'єм. І на виході з'являється 13 вольт. Відключаю навантаження. Без проблем. В цій БМС-ці встановлено 20 транзисторів на 80 А. 10 штук відповідно на заряд і 10 на розряд має бути. Тут, наскільки я бачив, розбирав цю кришку і показував вже у відео, що тут встановлено лише 6 транзисторів, але я можу помилятись в плані, можливо, під цією кришкою 6 штук і під цією, наприклад, ще там 4 транзистори, чи не знаю яка кількість. Зараз перевірю, скільки БМС-ки додали опору акумулятору. Значить, без БМС-ки тут 7,2 мОм. І з БМС-кою 10,3. 3 мОм БМС-ка додала. На цьому акумуляторі 9,2 мОм без БМС-ки. І з БМС-кою 12,5 мОм. Тому, в принципі, значення схожі. Одна інша БМС-ка додали десь по 3 мОм опору. Почну тестування із Daily BMS. Виписав основні параметри по BMS. Захист від перезаряду 3,65 вольт плюс-мінус 0,05 вольт. І повернення потім на заряд 3,55 вольт плюс-мінус 0,05. Початок балансування 3,52 вольти. Значить, зараз ставлю на заряд і дивлюся, при якій напрузі почнеться балансування. Струм балансування 30 мА плюс-мінус 5. Невеликий струм. Трошки прибрехали Daily. 3,73 вольта було на комірці і БМС-ка відключила заряд. Зараз ще подивимося. 3,73. Бачимо, десь 3,74 вольта відключає БМС-ка. Трошки більше, ніж казали в документації. 3,65 плюс 0,05 мало би бути 3,7 вольт. Максимальна межа відключила на 3,73. Загалом не дуже критично, БМС-ка це все-таки аварійний захист, а основний цикл заряду має регулювати зарядний пристрій або інвертор. Бачимо, є струм балансування 20-30 мА. Але, звісно, кліщами це складно виміряти. Межа початку балансування приблизно 3,55 вольт. Включив акумулятор до інвертора.
Значить, напруга 13,7 вольт відображається на акумуляторі. Буду вимірювати температуру тепловізором. Максимальний струм на БМС-ку 50 А, а на акумулятори 60 А. Зараз включу навантаження десь 500 Вт і струм має бути в районі 45 А. Рівно 50 А. Ще не нагрівається. Напруга 12 вольт, до речі. Не сильно впала. Добре, секунд 30 пройшло. БМС-ка холодна, реально. Шини нагрілися 40 градусів. До 40 градусів. Не скажу, що це дуже багато, але нагрів є. Акумулятори нагрілися до 30 градусів. Зарядив акумулятор повністю і підключив навантаження 106 Вт. 106, 110, телевізор підключив. Струм з акумулятора 9,5 А. Відповідно, при такому струмі акумулятора має вистачити близько 2 годин часу. 20 Ах на 10, 2 години приблизно. Напруга на акумуляторі зараз 13 вольт. Засік секундомір. Подивимось, наскільки вистачить реально. А якщо до цього акумулятора підключить реальне навантаження, для чого був зроблений цей акумулятор, та ж сигналізація, при струмі споживання 50 мА, акумулятора вистачить десь на 400 годин, що дорівнює 16 діб. А якщо сигналізація більш потужна, наприклад, споживає 0,3 А, 20 Ах на 0,3 – 66 годин вистачить. Пройшло вже майже 2 години, навантаження 105 Вт, струм 9,7 А, напруга на акумуляторі 12,3 вольт, вже акумулятор розряджається. Зараз покажу по нагріву. До 30 градусів, бачу 31, нагрівається 32 градуси максимум. Струм 10 А, оці шини з'єднання видержують без питань. А на заряд поставлю на 20 А, подивимося, як буде нагріватись. Ну і, до речі, БМС-ка взагалі холодна, 26 градусів. Нагрів, лише бачу, туди дріт підпаяний є, трохи нагрів. Ну, відповідно, 10 А для такої БМС-ки це не струм. Подивимося, як буде під час заряду 20 А нагріватись. 2 години 10 хвилин, напруга на акумуляторі вже 9,5 вольт. Все, інвертор відключився. Напруга по коміркам 2,7 вольт майже, 2,74, 2,7 і 2,8 майже. Це найбільше і, напевно, в неї ємність найбільша. 2,2 вольта відключила БМС-ка. Ну, понизу, в принципі, 2,3 вказано в параметрах було, майже співпадає. Поставив на заряд акумулятор, використовую, до речі, такий блок живлення. Це не із останніх, що придбав. До 30 вольт, 20 ампер струм. Але в чому особливість? Збоку там є регулятори для виставлення, два резистори для виставлення струму і напругу можна регулювати. Вентилятор ще не включається, коли нагріється, запуститься. Не знаю, може зніму огляд, бо є і 30-вольтовий, і 12-вольтовий такий блок живлення, наскільки його реально використовувати для заряду акумулятора, але в принципі поки що питань немає, але по нагріву може бути нюанси. Це 600-ваттний блок живлення, але з нього можна витягнути, наскільки я так спробував, там і 800 Вт, і тому на 800 він, не думаю, точно буде перегріватися.
Заряд вже відбувається 40 хвилин, струм 20 А. Зафіксую температуру, тому що далі струм може потроху знижуватися. Акумулятор нагрівся до 41 градуса. Мої клеми, до речі, при варці гріються менше, ніж сам акумулятор, тому 20 А взагалі без питань клеми витримають. Ну і БМС-ка, струм 20 А, зарядний струм, можна сказати, що холодна, до 30 градусів максимум. Звісно, це не напряму транзистори передають, а через термопрокладки і на пофарбований корпус, але все одно не гріється сильно. Тут видно, що по дроту передається тепло від акумуляторів, я думаю. Бо цей дріт такий само по перерізу, але цей не гріється. Ось, до речі, отримав сьогодні такий самий блок живлення, але на 15 вольт 40 А. І в ньому фактично можна виставляти десь в цьому до 33 чи 35 вольт навіть, а тут, я думаю, десь вольт 17-18 можна буде виставити. Так само регулюється струм і напруга. Відключив цей акумулятор до зарядного пристрою, дозаряджаю його. Вирішив подивитись по температурам. БМС-ка холодна, акумулятори поки що також не прогрілися. Ця БМС-ка відключає рівно на 3,65 вольт. Все, бачимо, відключила. В документації вказано, що поріг для відключення від перезаряду від 3,62 вольта до 3,675 максимально. Вкладається в межі вказані. І починає знову заряджати десь 3,56 вольт. Що також вкладається в цей діапазон. Не розумію стосовно балансування. В документації вказано початок балансування від 3,355 до 3,455 в цьому діапазоні. Типова напруга 3,4 вольти початку балансування. Зараз заряд іде струмом 0,4 ампера. Розбіжність по коміркам така. Але не бачу балансувального струму. Немає 100 мА. Ну, взагалі і по резисторам балансувальним не відчувається, що вони нагріваються. Взагалі. Можливо, треба більший перепад по напругам для початку балансування. З самого початку не зрозумів, в чому проблема. Вирішив замінити БМС. У мене була ще одна, думав, може в БМС справа. Але все одно балансування не було. І тоді зробив більший дисбаланс між комірками. 3 розрядив, одна вище всіх, і зараз з неї відбувається скидання надлишкової енергії. Онулив кліщі. І бачимо 80, 90, 100 мА струм. Звісно, кліщами такі струми складно виміряти. Спрацьовує десь 3,42 вольта, щось такого плану. Близько 3,4 вольта вмикається балансування. Це остання комірка. Тут бачимо 3,37, 3,37 і тут 3,35. Ну і, до речі, зараз зарядний пристрій не підключений до клем акумулятора БМС-ки, і все одно відбувається скидання надлишкової енергії. І тепловізором видно, що відбувається балансування. Не сильно нагрівається, десь 25 градусів ряд резисторів, тому що масивна алюмінієва підложка охолоджує. Зараз буду заряджати цю комірку додатково і подивимось, при якій напрузі з'явиться балансувальний струм. 3,39 ще немає і пішов. От, грубо кажучи, 3,4 вольти з'являється струм балансування. 70 мА. Відключаю напругу і струм зник. Звісно, там трошки по кліщам може бути не ідеально видно, але все одно 3,39 вольт немає. І на цій комірці ще продовжується балансування. 80 мА по кліщам бачимо, напруга 3,43 вольта. Перевірю, коли буде 3,4 вольта, струм має зникнути. Так, приблизно 3,40-3,41 вольт і струм балансування 0 А. Тестую БМС-ку під навантаженням, даю
навантаження 700 Вт, 66 А струм. Подивимось, як буде нагріватись БМС і акумулятор. Дроти трошки нагріваються, але загалом не сильно. Пайки нормально. Дроти більше гріються все-таки. Все, досить мучити акумулятори. Ну, бачимо 33 градуси на БМС. Максимальна температура. Ну, звісно, це невеликий проміжок часу. Для цієї БМС треба підключити більш потужні акумулятори і дати довше навантаження. Отак, ледь відчувається тепло від транзисторів. Підложка трошки, можливо, нагрілась також, але мінімально. Навантаження вже працює 2 години, 100 Вт. Акумулятори нагрілись до 32-35 градусів. БМС на фоні акумуляторів холодна. Ну, до 30 градусів, але відповідно БМС нагрілася більше від самих акумуляторів, ніж, тому що вона розміщується на акумуляторах. Для такої БМС це не навантаження 10 А. Так, цей акумулятор протримався 2 години 7 хвилин. Струм вже в кінці 11,3 А. БМС відключила приблизно на 2,4-2,45 вольт. Значить, на цій 2,8 комірці, зараз тут 2,88, 2,84. І тут найменше цю комірку відключила. Акумулятор заряджається вже 44 хвилини, струмом 20 А. Температура на комірках 40-40,5 градусів. З'єднання шини не гарячі, не гріються, 20 А для них без проблем. БМС-ку вирішив відклеїти, щоб бачити на ній реальну температуру. Як бачимо, БМС-ка холодна. 25-27 градусів. Немає значного нагріву. Зараз перевірю оцей дріт. Розімкнувши його, БМС-ка має відключити заряд акумулятора. Сюди можна встановити якусь слабкострумову кнопку і знеструмлювати навантаження чи зарядний пристрій. Значить, розмикаю. І струм 0 А відразу. Тепер замикаю. І струм повернувся. Зараз перевірю температурний датчик, чи буде спрацьовувати захист по перегріву. По цим кліщам будемо бачити температуру приблизно. Бачимо, спрацював захист. Я не помітив, скільки там було, близько 150 градусів, здається. Все, при 40-50 градусах повернувся заряд. Нагріваю ще раз. Десь 150-160 градусів. Цей температурний захист схожий більше для захисту мосфетів, тому що досить великий оцей температурний поріг, 150 градусів. Так, щоб транзистори не перегрілися, десь до БМС можна його встановити. А оцей роз'єм, сюди можна встановити температурний датчик на іншу температуру, якийсь термозапобіжник, наприклад, на 50-70 градусів. І встановити його на комірки, можна навіть декілька послідовно з'єднаних, і підключити до цього дроту.
І знову ж таки можна ще послідовно підключити якусь кнопку і мати можливість знеструмлення BMS-кою навантаження. Тестувати оцю 20 амперну Daily BMS-ку я, напевно, не буду. Думаю, показники будуть схожі до цієї BMS-ки. Вона буде тримати свої 10-20 ампер. Для непотужних акумуляторів такого плану, для сигналізації цілком вистачить і такої BMS-ки. В той же час мені сподобалася ця BMS-ка, 60 ампер робочий струм. Думаю, сильно грітись вона не буде. Якщо буде, можна її приклеїти на якийсь до корпусу чи до якогось додаткового радіатору. Багато транзисторів. Можна кнопку підключити, температурний датчик в комплекті. Виглядає непоганою BMS-кою за свої 4-5 доларів. Ось таке було відео сьогодні. Дякую за перегляд. Під відео постараюся залишити посилання, де купував я акумулятори, BMS-ки, блок живлення, напевно, також залишу. Може комусь знадобиться і буде корисним. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!